2 вересня у Свалявській загальноосвітній школі номер 1 провели акцію для підтримки військових під назвою «Донати замість квітів». Вчора, 2 вересня, було свято знань, і вирішено було зробити благодійну акцію замість квітів дарувати, замість того, щоб дарувати квіти, донатити на ЗСУ. Ми вирішили донатитися до даної ініціативи, тому що ми бажаємо допомогти нашим ЗСУ. Вони нас захищають, боронять нашу країну від ворога. І ми бажаємо всіма силами, які в нас є, допомогти їм та наблизити перемогу. Як зазначають у адміністрації закладу, подібну акцію проводять не вперше. Кажуть, що організовуючи подібні проєкти, вони маленькими кроками наближають нашу країну до перемоги. Мета цієї акції – подарувати допомогу тим, хто її зараз потребує. Так? І всі знають, що, звичайно, квіти на на День знань – це дуже гарно, дуже красиво. Але ми все ж таки за те, щоб допомагати зараз куди треба і донатити на найбільш важливіші речі, ніж квіти. Тому донат на ЗСУ замість квітів на свято знань – це найкраще рішення нашого закладу. Така акція передбачає навчально-виховну та благодійну мету. Найголовніше – це можливість для школярів бути дотичними до нашої перемоги. Ми дуже раді, що є такі батьки, дякуємо їм щиро, які долучаються до наших ініціатив, які виховують дітей у дусі патріотичного виховання, адже це і є одним із виховних моментів, коли з маленького покоління, від наймолодших, потрібно спрямовувати їх, підтримувати і любити батьківщину, і доводити це не словом, а ділом. До ініціативи долучилися вчителі, батьки та діти, і разом вдалося зібрати 18 тисяч 415 гривень. Ці кошти в подальшому будуть передані громадській організації «Свалявський рух опору». В Свалявській громаді існує громадська організація «Рух опору», яка займається благодійними координацією благодійних внесків, і ми передаємо кошти цій організації, яка придбає або автомобіль на Збройні Сили, або системи захисту на різні потреби. Я думаю, цих коштів вистачить або щоб доєднатися до якоїсь певної великої загальної мети, або їм вирішувати, яка бригада найбільше цього потребує. Педагогічний колектив навчального закладу й надалі планує проведення подібних ініціатив, бо кажуть, якщо не ми, то тоді хто допоможе армії?